Оце сходив для дівчат, послужив їм, а тобі кажеш, а тобі ні. Робимо це для вас, ми структуризуємо всі дані. Чи той от родич такий поганий, все тобі псує. Брав помідор, занюхував і став у холодильник. От яка рибка, португальський корабль. І ми зараз будуємо шкалу від мінус 5 до плюс 5. Мої наставники завжди мені казали, Ростик, якщо ти будеш... Так, ну що, ви готові? Ви готові побачити сьогоднішній влог релакс активності, тому що кожен твій день – це день активності, виділення гормонів по циркадних ритмах. Так, Англінк? Так! Юху! І кожен з нас має бути наповненим внутрішньо гормонами і харчуванням, і активністю. Внутрішнє щастя приходить тоді, коли ти починаєш їсти корисні продукти. Ми деколи спостерігаємо це за дітьми. Діти, які добре харчуються, не мають з цим проблем. Вони більш позитивні, більш натхненні, прокидаються з хорошим настроєм. Покорми дитину трешом, продуктами глибокої, високої переробки. Все. Пиши пропало. Настрій пропав без вести. Думай. Рухаємось вперед. Рухаємось вперед. Та, це ангелінці от, дві експресо дуже сильні, ти просила, так? Без води, без нічого. Залпом, так, ти хотіла випити? Ні, вона казала, з кафе парамі і парацін. Якщо парацино. А паламіно? Ні. Оце сходив для дівчат, послужив їм, а тобі кажеш, а тобі ні, ні, де що. Треба було три брати, як ти думав? Отак, отак от. Два експресо для того, щоб трішки розігнати і метаболічні системи. Але з фруктами і кавою треба бути обачними, якщо їх поєднювати. Тому дивіться, завжди в раціональному харчуванні є левели. Ми зараз їх прописуємо. Мінус 5 і плюс 5. Ці левели, вони дуже важливі для сприйняття. Сьогодні я спробую на відпочинку їх трошки розписати. Дуже багато хочу навчитися, дуже багато чого порозписувати. Але це потрібно. Погнали! Фокус навівся на тебе і... Отут. Клас. Клас. Тут ми будемо відпочивати сьогодні. Пляжик. Ага, ось тут. Ми приїхали на супер прекрасний пляж. Я зараз вам покажу. Ви готові подивитись на цю красу, яку створила природа, Бог, енергія? Так, дивіться, ось ця краса. Але ще зарано, ще вологий пісок, щойно відходить океан. Ми знайшли паркінг, і це прекрасно, слава Богу. Ми зараз беремо ось цю смакоту і починаємо їхати. Починаємо їхати. Точніше, давайте так, буду чесний. Ми вже не будемо, напевно, їхати. Ми, напевно, прогуляємось доверху, туди до кафе.
щоб там максимально провести часу, наповнення та радості. Ось. А подальшому будете бачити вже по влозі. Я думаю, сьогодні запуститься також робота над книгою, бо це дуже важливо. Погнали! Що ми тут зависли трохи, нас тут не вистачає ще, зараз принесуть 0,7, от, ну і як кажуть, нас було троє, я, бутилка та закуска, от, але якщо принесуть бутилку, нас буде вже четверо, ну закуска в нас така, в принципі, не закусочна, знаєш, в мене друг колись казав, на що переводити їжу, треба нею занюхувати, він брав помідор, занюхував і став у холодильник, і пив 100 грам. От так люди жили. О, сила духу, сила волі, яка в чоловіка була. О, і не в одного, скільки в мене таких знайомих. Ти пишаєшся ними просто. З одного боку це жарт, з другого боку це правда. Не можна таке рухати. От яка рибка, португальський кораблик. Отруйний, своїми щупальцями. Розкидує яд, тягнеться до декількох метрів. Ось так. По пляжі вони можуть бути будь-де, і вони небезпечні. От такої, от так, от так.
Сонце сховалося. А ну чи буде сьогодні сонячний день? Чи буде, чи буде, чи буде, чи буде? Бідна голова, бідне тіло. Знаєш, такі звинувачення приходять до кожного з нас. Мої наставники завжди мені казали: Ростик, якщо ти будеш мислити по-бідному, жаліти себе, ти завжди будеш жалюгідною, неприємною людиною для, в першу чергу, самого себе. Та, це факт. Жалюгідність, вона внутрішня. Багато людей кажуть: о, це все через нього, через них, через неї. Це все якраз проблема, це все якраз те, що блокує нас, це все, що нам дозволяє падати, страждати, блокувати наше внутрішнє відчуття, підняття релаксу та наповнення. Так, поки я вам це говорю, зараз у нас тут двіжуха з чайками. Ану я вам покажу. Вау, оце чайки. Диви, пау! Вау! Це так двіжушка. Вони там валять. Не підходь до них, не підходь. Вони можуть бути небезпечні, коли їдять. Вау, оце вони їдять. Клас, все порозбирали. Молодці. Круто. Космос, вогник. Гвинтик. Вау. Бомба, а я продовжу. Знаєш, і ця бідність, вона якраз руками складається. Руками. Ми її не можемо ніяк зрозуміти. Ми себе жаліємо в певних речах, в деяких речах ми себе взагалі не сприймаємо. Але сам парадокс, що критика, яка до нас приходить з зовнішнього світу, та, зовнішня критика, ми її ще як сприймаємо, тому що нам сказали,
бути соціально активною людиною, бути соціально прийнятною людиною. Але людина, яка себе ненавидить, заганяє себе в коло. Зовнішній світ, якби, має її сприймати, хвалити, а внутрішній світ такого робити не повинен. Парадокс. Навпаки має бути. Тоді зовнішній світ тебе буде сприймати. Якраз коли мені говорив мій наставник, я так скептично до того віднісся, я тоді працював в компанії по мережевому маркетингу, скажімо так, і воно мене трішечки зачіпало. Трішечки зачіпало у яких моментах, та? Моменти, де мене найбільше зачіпало, це я комунікував з людьми, мав бути для них хороший, а мій внутрішній стиль, мій внутрішній стержень, він мене не влаштовував. Я собі не подобався, в мене були якісь цілі, які я не реалізовував власні. Я жертвував собою, своїм часом, своєю територією комфорту, своїми кордонами саме внутрішньої сили духу, сили волі, для того, щоб сподобатись зовнішньому світу. Багато людей, які написали книгу, типу «Здобуть багато друзів» і от такі-то, такі-то подібні речі, вони насправді говорять, що ти маєш бути соціально прийнятним, соціально активним, що ти маєш слухати людей, що ти маєш продовжувати їхні теми розмов. Тобто є певні шляхи комунікації, так? Для того, щоб забезпечити багато друзів. Але ти втрачаєш найкращого, найріднішого друга. Людину, яка в тобі живе. Людина, яка живе в тобі, втратити – це нема змісту життя тоді, оскільки ти родився в цьому тілі для того, щоб в першу чергу приймати та любити себе. Ти народилась, народився, і знаєш, це факт. Це вже в тебе не заберуть. Але те, як ти зараз проживеш від дати свого народження до дати своєї смерті, все в твоїх руках. І ні жоден шкафчик, чи там тумбочка, чи твої рідні, чи той от родич такий поганий, все тобі псує, чи, можливо, ця квартира тобі от все життя зіпсувала, яку тобі подарили батьки. Та? Ну, можна звинувачувати все. Можливо, я зараз буду звинувачувати цей океан, бо він такий шумний, такий неприйнятний для мене, та? Тому що я записую відео, а він мені заважає. Ні, він додає краси, додає гармонії. Де ти ще знайдеш таке відео? Де ти ще побачиш відео саме з такими чайками прекрасними? Де ти ще побачиш такі гори, таку димку, такі то сонце, то туман, то немає сонця, таке ніжне світло. Де ти це побачиш? Цей момент ти ніде більше не побачиш. Але обезцінити його розплюнути, а принести його вгору, припіднести так, щоб самому захопити, щоб аж дух захоплювало. От так! Тоді якраз деформація. Знаєш, зараз ми з тобою можемо багато про це говорити. Давай повернемось до першої теми. У бідній голові все бідне. Знаєш, до мене звертаються люди, кажуть, Ростику, там я там успішний, я реалізований, я класний, але... Я задаю запитання, а стоп, в яких сферах? Та? От, в яких сферах ви вважаєте себе успішним, реалізованим? І людина така, я от в сфері стосунків маю багато нереалізованих справ. У сфері кар'єри в мене все круто. У сфері фінансів в мене все круто. У сфері відпочинку в мене все круто. У сфері здоров'я та вигляду мого в мене дуже великі проблеми. Ну, як правило, це люди, які до мене звертаються, вони звертаються для того, щоб зробити так. Досягнути тіло своєї мрії без голоду, без пігулок, без протимного харчування, без гормонів. Тобто вони вже апріорі мають бути реалізовані у чомусь, так, щоб досягнути якихось нових вершин. І мені завжди дивно слухати людей, які кажуть, я успішний, я успішна, в мене все класно, так? А потім говорять, але. Якщо ти свідомо розумієш, що в тебе є ніші, де ти можеш ще більше розвивати, ніші свого життя, так? Ядерця такі маленькі, які мають проростати з тобою, то це вже говорить про те, що ти досягнеш великих результатів, думаючи лише над тими фактами, де ти можеш досконалюватись і підсилювати на фоні цього факти твого всього іншого. Наприклад, бізнесмени, які приходили до мене, вони кажуть, Ростику, знаєш, моє тіло трансформувалось, я це роблю без голоду, мене не тягне на шлак продукти, в мене більше часу, більше енергії для власного життя, для власної сім'ї. І це все мені приходить. Це все мені приходить, але паралельно з тим зростає моя фінансова сторона, моя кар'єра і всі тому подібні речі. Вони зростають, зростають, зростають. І це все якраз з такою формацією працює.
Тому зараз ми з тобою сконцентруємось на те, щоб бідність викорінювати з голови, а наповнювати себе багатством. Внутрішнім багатством – це довірою до себе. Зовнішній світ – це зовнішній світ. Коли ти будеш лише на нього концентруватися, твоє внутрішнє нещастя буде тебе наздоганяти і буде давати тобі таких копняків, що ти будеш просто в шоці. Тому думай зараз, дій зараз, приймай важливі рішення зараз, трансформуй всі свої ніші, вважай себе успішною людиною у всіх сферах, тому що досягнеш ти багатства, не досягнеш ти здоров'я, і життя в тебе буде проходити та з грошима, можливо, з якимось задоволенням, але щодня будеш ти прокидатись через болі, через страждання. Чи насправді ти цього хочеш? Балансуй. Здорове життя, наповнене життя, здорові стосунки, наповнені стосунки. В першу чергу самими собою. Я завжди про це наголошую. Мені кажуть, Ростик, ти такий егоїст. Ні, це альтруїзм. Коли тобі добре, ти можеш ділитись з іншими своїм добром і щастям. Ті, хто заздрять твоїй доброті і твоєму щастю, це люди, які самі себе не люблять. Відсіюйся від таких людей, наповнюйся новими, потужними людьми. Пау! Юху! Вау, водичка! Уху-ху! Все, треба зараз свалювати! Уху! Дощик! Завітав чисто такий іспанський ресторанчик. Тут дуже багато морепродуктів, різної штуки, яка дуже подобається. Оброблені продукти, велика кількість меркурію, да? Тобто це якраз, щоб ви розуміли, що таке меркурій, це ртуть. Так ось мене перебили, тому що прийшло замовлення, забираю, зараз будемо виїжджати, бо тут погода така собі була. Океан піднявся, тобто ми не могли навіть за столиком сидіти спокійно, тому що хвиля надходила і починала змивати все, що у нас було. Ось ресторанчик такий, іспанський, він прямо з видом на океан. Ти сидиш за столиком, да? Ну, дорога, але все рівно. Ти дивишся на гори, дивишся на океан, він тебе наповнює. Це такі іспанські традиційні ресторани, які для нас дуже багато чого відіграють. Але для них це вже такий проїжджений матеріал. Вони не розуміють, як воно все функціонує, як воно працює. Ну, не розумієш, ці насолоди, тому що ти говориш з ними, ну, це ж нормально, так має бути. А я приїхав зі Львова, з України, та, і для мене ще 8 років тому, коли я тільки переїхав в Іспанію, в мене не було такого, та? Я просто був шокований, як ви не цінуєте те, що ви маєте, а вони проїдаються. Так само ти своїм тілом, своїм успіхом, своїми досягненнями повинен цінувати все, що ти маєш, озирнутись і понюхати цей шлейф всіх твоїх результатів і постійно його прикручувати. От такий варіант. Дій свідомо. Ідемо. Та, ми виїжджаємо. Зараз позаду нас залишається прекрасний краєвид, гарне місце. Дуже солянисте місце, насправді. Дуже багато солі. Дуже багато солі, багато серфінгістів, які приїжджають сюди. Ну, але океан тут бурхливий, тут поплавати спокійно не вдасться. Тут немає забезпечувачів хвилорізів, чи як воно називається, хвиля різ, та оці штуки, їх немає, вони відсутні. Але ми все ж таки своє насолоду тут беремо. Та, ми не серфінгісти, ми просто насолоджуємося краєвидом, красою, шумом хвиль. Ну, це для нас. Тому ми виїжджаємо. Та, Ангелін? Та. Та! Доброго здоров'ячка! Ми тут з вами записуємо, знаєте що, людей з раціон. Ми прописуємо систему шкалу сприйняття, тому що деякі люди приходять з певним
багажем, і цей багаж він заносить їх в мінус. І ми зараз будуємо шкалу від мінус 5 до плюс 5. Що треба вводити, як треба робити, і скоро буде написання саме книги стосовно цього. І нам потрібно розуміти, що це все дуже важливий аспект. Тому зараз ми з Анастасією і також з Ангелінкою. Привіт! Робимо це для вас. Ми структуризуємо всі дані. Ми... Ой, ти моя хороша. Ми стараємось, ми працюємо, тримаємось в ресурсі, бажаємо продуктивного дня також тобі, рухаємось вперед!